До 5 людей зросла кількість жертв від атаки росіян по житловому будинку у Запоріжжі. Про це офіційно повідомили представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Минулої ночі рятувальники деблокували з-під завалів тіла двох людей. Удень дістали з-під уламків тіло жінки. Зниклими безвісти досі вважають 9 осіб. Денис Розенков бачив, як тривають пошуково-рятувальні роботи. Рятувальники знаходять під завалами будинку, зруйнованого ворожою ракетою, тіло літньої жінки. Кількість жертв зростає. Я зараз увезу, я вже покопаю, із постраждалими та рідними загиблих та зниклих безвісти цілодобово працюють психологи. Протягом минулої доби така допомога знадобилася майже сотні людей. Це трошки важко для нас, але все одно найважче це цим людям, які хтось втратив домівку, хтось втратив близьких людей. І я думаю, що це невимовна витрата для них і втрата. І наша важкість порівняно з цим, це ніщо просто. Рятувальники кажуть, шансів знайти під завалами живих людей дуже мало. Але рідні тих, хто мешкав у цьому будинку, не втрачають надії. Костянтин сподівається на диво. Каже, тут жили його друзі. У мене тут друг, жінка і дитина. Я надіюся. Рятувальники розбирають завали та демонтують конструкції будинку, які можуть обвалитися. До цього, окрім місцевих, залучені бійці мобільно-рятувального центру з Києва, поліцейські та комунальники. Значну частину пошукових робіт рятувальникам доводиться проводити вручну, адже бетонні конструкції будинку дуже нестабільні та можуть обвалитися. Катерина жила на другому поверсі зруйнованого будинку. Після вибуху ракети більше 3 годин провела під завалами. Зізнається, вже трохи відійшла від шоку і почувається ліпше, але приходить до будинку подивитися, якої долі довелося уникнути. Я жартувала, коли я зрозуміла, що вже десь там рятівники поруч, я почала з ними трохи там жартувати. Вони там питають, як справи, я кажу, бувало там і краще. Вони там, у вас там з голови там кров іде, я не знаю, там кажу, можливо, вона вже запеклася. До пошуково-рятувальних робіт залучені понад 100 співробітників різних служб та за 20 одиниць техніки. Кінологи з собаками обходять уламки будівлі. На цьому уламку стіни від зруйнованого будинку поліцейські збирають документи людей, тіла яких ще не було знайдено. Тут паспорти, трудові книжки, особисті фотографії. Місцеві розповідають, у цьому будинку жили кілька родин переселенців, які виїхали з тимчасово окупованих територій і намагалися врятуватися від війни. 65-річна Людмила також вимушена переселенка. Зупинилася біля зруйнованого будинку, щоб поспівчувати постраждалим. Мені дуже жалко цих людей. Ішла мимо і побачила цю трагедію. Це невозможно витримати. Місце трагедії відвідали представники агенції ООН та міжнародних організацій, які перебувають у Запоріжжі із гуманітарною місією. Наразі основна мета – залучити всеобічну допомогу міжнародних партнерів для постраждалих. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.